останні новини з Одеси, яку сколихнула смертельна ДТП, різанина в Парижі, а також про старт пенсійного майдану в російських містах. Дивіться станом на день понеділка, 10 вересня. Я Анастасія Литвин, і ми починаємо. В Україні назвали кращих танкістів. Бійцям Міноборони вручили грошові премії та тиждень вихідних. Таким чином Україна глушить російську пропаганду щонайменше в 180 містах Донбасу. А також про те, чому один із національних продуктів став додавати в ціні. В Одесі медики продовжують рятувати життя чоловіка, який із постраждалих у смертельній аварії отримав найсерйозніші травми. Йому частково ампутували передпліччя. Окрім того, постраждалого діагностовано політравми – травматичний шок. Ще один потерпілий – курсант із переломами обох ніг перебуває в військовому шпиталі. Моторошна ДТП, нагадаю, трапилася в Одесі у вихідні. Суботнього вечора водій БМВ на шаленій швидкості вискочив на перехрестя на червоне світло, зіштовхнувся з іншою машиною та вилетів на узбіччя, де стояли перехожі. Від удару на місці загинуло двоє осіб – 56-річна жінка та 52-річний чоловік. А також п'ятеро людей отримали травми. Одеська влада вже пообіцяла допомогти в лікуванні постраждалих і взяти на себе витрати на похорони загиблих. Горободія тим часом затримали. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У прокуратурі Одеської області кажуть, що клопотатимуть про те, аби кермувальника лишили під вартою без альтернативи застави. Відомо, що горе-водій – 27-річний Олег Семиренко. Він – постійний учасник незаконних автоперегонів, які влаштовують просто на міських вулицях. У соцмережах дрифтер часто ділився відео з власною участю. Крім того, торік на південній залізниці в Одесі цей же водій БМВ влетів у зупинку громадського транспорту в результаті зіткнення із Toyota Yaris. На щастя, людей там не було. Сам же кермувальник, який рухався зі швидкістю близько 200 км на годину, залишився безкарним. Чи був Семиренко цього разу на підпитку або ж під дією наркотичних речовин, визначать результати експертизи. Наразі порушникові загрожує до 10 років ув'язнення. Тим часом на світанку в Дніпрі на вулиці Шині спалахнула пожежа на складі автобази номер 5, де зберігалися дерев'яні піддони. На місце направили кілька екіпажів патрульної поліції. Три бригади рятувальників тим часом гасили займання. За попередньою інформацією, подія обійшлася без людських жертв. Утім, полум'я, що охопило склад, перекинулося на сусідні дерева. Все, що знаходилося на території складу, згоріло вщент. Що викликало пожежу, наразі невідомо. Одна із версій – підпал. Школи і садки закривають. Дітей вивозять із забрудненого регіону. На Херсонщині дітей та вагітних жінок, які проживають в зонах можливих уражень, готують до позапланового оздоровлення в таборах області. Через викиди в Криму частина шкіл на Херсонщині призупинила навчальний процес. Вітер, холодно, вже осінь, вже накупалися. На море вже не сезон, але їхати доведеться, сумує чотирикласник Віталій із Преображенки. Понад 1800 дітей із 7 прикордонних сіл Херсонщини терміново відправляють у курортний Скадовськ. Через викиди кримського титану вдома їм залишатися небезпечно. Звідти навіть фрукти не беруть. Сок там дітям взяла, водичку таке взяла, а таке з їжі нічого не брала, бо фрукти нічого не давали, нічого, хай там будуть. Евакуація відбувається суворо за списком, разом з дітьми їдуть педагоги. Юля. Евакуювати дітей на два тижні вирішила обласна влада на екстреній нараді. Тут теж звучить версія хімічної атаки, заявлена раніше в Міноборони. Все сталося через російських військових. Військові Російської Федерації під час своїх тактичних навчань, які вони проводять періодично в Криму, вони вирішили артилерію застосувати в своїх навчаннях, в тому числі на екологічні захисні споруди заводу «Титан». Мотивуючи це тим, що ми там колись танками проїжджали, там нічого немає. Було здійснено 6 пострілів. Через кримський «Титан» постраждали 37 прикордонників. 5 із них із отруєнням госпіталізували. А ось, що сталося зі зброєю на КПП «Каланчак». За добу військовослужбовця автомат повністю покрився іржею. Через такі наслідки пункти пропуску «Каланчак» та «Чаплинка» закрили. Як надовго – поки що невідомо. Усі автівки з материка потрапляють на Чонгар. А от тих, хто бігтиме з Криму від хіматаки, можуть і пропустити. Але поки таких немає. Якщо громадяни будуть мати намір перетнути адмінмежу з дітьми, це люди, які будуть тікати від екологічної загрози, ми в окремому випадку будемо приймати рішення та пропускаємо даних громадян. На двох пунктах пропуску працюють медики. Кислородний апарат, кардіограма, та сама, повністю весь набор медикаментів, капельниці і так далі, то подобне, та саме, маски, якщо треба людям роздати.
Тим часом на місце вже вирушила мобільна військова лабораторія з Маріуполя. Її фахівці мають дати більш точні відповіді щодо складу отруйних речовин у повітрі. Вона прийде сюди на місце, ми почнемо роботу і вже по результатам цієї роботи ми будемо бачити, які сполуки домінують. Крім того, у прикордонних селах працюватимуть ДСНСники, які дезінфікують місця, де виявили токсичний осад. Також за фактом забруднення повітря у Криму та Херсонщині українські правоохоронці уже розпочали кримінальне провадження. Новини «Правда» тут. Трагедія на Волині. Тут просто посеред уроку фізкультури померла першокласниця. Вчителі говорять, жодних протипоказань щодо відвідувань спортивного уроку учениця не мала. Більше подробиць уже за мить. Вчителі шоковані. Кажуть, перший урок малювання Аліна відбула спокійно. Другою у розкладі була фізкультура. І під час занять на очах у всього класу дівчинка раптово знепритомніла. Медсестри у школі ніколи не було за штатним розписом, тому допомогу вчителі надавали самі. Принесли дитину майже мертву. Мертву принесли, я вам кажу чесно. На шатирний спирт не реагувала взагалі. Відкрили вікно, розділа її, почали робити штучне дихання, мокрою пов'язкою робили, і пульс не прослуховувався. Потім за хвилин 5-3 почали синці тут вокруг навколо очей появлятися. До приходу їзду швидкої робили масаж серця. Я її ще там, вчителька мені допомагала. За цей час до школи приїхали медики. У першій бригаді швидкої працює лише фельдшер, без лікаря. Каже, приїхали за 6 хвилин, покликали на допомогу ще одну бригаду, але та потрапила в ДТП і довелося чекати третю машину. Приїхав лікар, приїхав фельдшер і на 6 рук, це 3 чоловіка, це зовсім по-іншому, що є одна людина. Там пішов довільний доступ вже на 2 руки. Ну і проводилися всі міроприємства. Все, що можна було, ми реанімали навіть трошечки довше. Та повернути до життя першокласницю так і не вдалося. Аліна була єдиною дитиною у сім'ї. Жодних протипоказань і застережень від батьків чи медиків щодо фізичних навантажень не було. Директорка каже, перший урок фізкультури був ознайомчий, тож і особливих навантажень дітям не давали. Загально розвиваючі вправи вчителька проводила, показувала дітям, як ходити кругом спортзалу. Довідка медична є в дитини про те, що дитина відноситься до основної групи, підписи лікарів є. Тобто ніяких застережень не було? Абсолютно. Ні від мами застережень не було, ні від кого не було. Дитина почувала себе добре вранці, мама провела до школи. Просто різко стало дитині зле на одному з занять. Вона пройшла, звичайно, перед школою, як в нас є звично, обов'язковий медичний профілактичний огляд щорічно. Цю довідку вона мала на руках, просто вона вилучена слідчими органами. У поліції одразу ж відкрили кримінальне провадження, а тіло дитини відправили на розтин. Експерти причиною смерті назвали гостру серцеву недостатність. Новини «Правда» тут. У Збройних силах України визначили кращий танковий взвод. Це десантники з 25-ї повітродесантної бригади. Ось срібло здобули військовослужбовці 17-ї окремої танкової бригади, 3-й взвод 24-ї окремої механізованої бригади. За перше місце танкісти отримали 102 тисячі гривень премії від Міноборони та тижневу відпустку. Потім вони представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях в Німеччині, на яких танках поки не знають. Змагання ж проходили на полігоні в Гончарівському, що на Чернігівщині. Конкурс присвятили Дню танкістів. Україна глушить російську пропаганду, що не менше в 180 містах Донбасу поблизу лінії розмежування. Дається це завдяки системі блокування серпанок. Повідомила про це перший віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, через те, що в Донецьку бойовики посилили телевежу новими передавачами, у мережах прифронтових населених пунктів були присутні майже 20 російських телеканалів. Їх наразі блокує українська антипропагандистська система, яка була розроблена українськими військовими та волонтерами. Також вони винайшли спосіб блокувати ворожі ФМ-станції. Вихідними увесь світ відзначав Міжнародний день грамотності. Однак саме неграмотність нашого політичного естеблішменту стала окремим видом мистецтва. Про кровосість і не тільки – у сюжеті наших журналістів. Пропала грамота. Увесь світ відзначає Міжнародний день грамотності 8 вересня. А от деякі українські законотворці, міністри, чиновники і загалом можновладці віртуозно оволоділи мистецтвом неграмотної української. Вершина майстерності за легітимним. Цей слоган «Увікнить для себе Україну» – це слоган промо-кампанії нашої держави до Євро-2012. Не пасе задніх і колишня міністерка Королевська, піклуючись про братів наших менших. І пан Ляшко, намагаючись подолати різницю у розмірах. Що кішки та цуценята чиїсь там не можуть
покупати собі в кишечачих магазинах. Дотримуватися Конституції, поважати один одного і демонструвати єдність коаліції. Не впихайте, не впихуємо. Вразив свого часу умінням поєднувати українсько-російську вимови Геннадій Мінаєв, колишній міський голова міста Суми. Його підпис «Здесь» уже перейшов у розряд класики. Ще один із титанів неграмотної української – теж колишній міський голова. Щоправда, вже столиці. Знаєте, як людину, як у якої взагалі все... Власне, без так званого експерта з української мови, якого ЗМІ країни-агресора запросили оцінювати, проект нового українського правопису обійтися не можна. Автор і єдиний носій азірівки – власною персоною. Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скигляти, треба брати лопату і годувати свою сім'ю. Костянтин Мельников, Богдан Логунов. Новини «Правда тут». У Білій церкві міська рада має намір реорганізувати третю музичну школу. За цим стоїть перетворення закладу в школу мистецтв. Тим часом батьки та учні закладу висловлюють невдоволення таким рішенням та називають його незаконним. Самі ж педагоги хвилюються, що можуть залишитись без робочих місць. Що буде з музичною школою та чи зможуть діти продовжувати навчання? Дивіться в нашому сюжеті. Ситуація щодо реорганізації Білоцерківської музичної школи номер 3 триває вже не один місяць. Тут пропонують ліквідувати один навчальний заклад, аби в подальшому відкрити два нових. Утім, викладачі проти такого рішення. Мовляв, школу можна просто перейменувати. Заклад має право створювати різні структурні підрозділи. Заклад має можливість мати різні філії. Він може відкривати за своїх власних потреб, створювати різні відділення – музичні, художні, хореографічні, театральні. Для цього не потрібно робити ліквідацію навчального закладу серед навчального року. Попри спротив колективу школи, депутати на позачерговій сесії таки прийняли рішення про реорганізацію. Тож нині вона стала комунальною. Що буде гарантія, коли ми дали вам список викладачів, скажіть і сказали, будь ласка, підпишіть, ви як мер, що даєте гарантію, що всі викладачі школи будуть на місці трудоустроєні, ви не підписали. У міськраді запевняють, школу не закривають, а розширюють задля того, аби навчатися у ній могло більше дітей. Ми створюємо школу мистецтв на масиві Лівеневського, тому що 60-тисячний мікрорайон міста на сьогоднішній день є єдина музична школа. І діти не мають можливості займатися театральним мистецтвом, не мають хореографічним мистецтвом, не мають, вибачте мене, навіть уроки малювання не мають. Навіщо їм рішенням нашої сесії переводити мистецькі, як уже вони переведені Міністерством культури. Ну і це не робиться без Міністерства культури. На цьому працівники музичної школи та профспілки не будуть зупинятися. Рішення планують оскаржувати в суді. Ірина Ніколенко, Сергій Ковальов. Новини «Правда тут». Експерти назвали причини здорожчання українського сала. За останній рік скибка чорного хліба зі шматком сала зросла в ціні на 40%. А 4 роки тому за 100 гривень можна було придбати аж 4 кілограми сала. Одна з головних причин подорожчання – рекордно низьке поголів'я через африканську чуму свиней. Якщо раніше в Україні вистачало м'яса і сала на себе та ще й на сусідів, то зараз ситуація кардинально протилежна. Окрім того, промислові гіганти і селяни почали віддавати перевагу м'ясним породам. Така ж тенденція спостерігається серед приватників. У фонд школи на ремонт та на День учителя. Раніше батьки українських школярів в обов'язковому порядку здавали чималі суми на усі ці потреби. Проте нині в навчальних закладах Львова створили благодійні рахунки, на які батьки добровільно перераховують кошти. Тут лише не у всіх школах діють за новими правилами. Благодійність чи побори? Напередодні одна з матусь опублікувала обурливий пост у соцмережі. 2018-2019 навчальний рік, 5 клас. Цільове призначення – благодійний внесок. По 250 гривень за кожне півріччя. Квитанцію про оплату здавати в школу. Жінка шокована тим, що у школі, де навчається її дитина, благодійну допомогу у батьків вимагають. Та хіба благодійність не повинна бути добровільною? Не може бути примусово оплата якихось коштів в школі. Не може бути. Це може бути тільки добровільно. Це потрібно, таке питання повинні батьки піднімати ще на зборах в класах. Коли вони не згодні оплачувати, це є повне їхнє право. Ще минулого року в навчальних закладах заборонили збирати готівкові кошти. Натомість у кожній школі відкрили благодійні рахунки, на які батьки можуть за власним бажанням перераховувати гроші. Якщо батьки мають можливість і хочуть зробити благодійний внесок
на користь школи, вони це повинні зробити таким чином, щоб перерахувати кошти або на благодійний рахунок навчального закладу, якщо такий, якщо ні, це є на кошти спецфонду, який є відкритий у кожному навчальному закладі нашого міста. Проте й досі в багатьох школах діють за старою схемою. Та є й такі навчальні заклади, у яких нововведення до вподоби як батькам, так і адміністрації. Адже спільними зусиллями та добровільними внесками намагаються зробити умови навчання для дітей кращими. Відбувається завжди на початку навчального року збори, тобто ці збори відбуваються благодійного фонду. В присутності адміністрації вони запрошують нас, і на цих зборах голова благодійного фонду звітує про те, куди ділися кошти за минулий навчальний рік. І ми спільно разом всі вирішуємо, якщо будуть далі поступати кошти, куди ті кошти ми будемо спрямовувати. Відтак, у батьків, яких ні до чого не змушують, виникає куди більше бажання допомогти. Це цільово створювалося саме для того, щоб батьки мали можливість контролювати свої гроші, які вони хочуть вкласти в школу. Чесно кажучи, батьки самі питаються, чим вам допомогти, і давайте ми щось вам допоможемо, тому що вони справді бачать, куди вкладаються їхні кошти. А от деяким освітянам варто пам'ятати про відповідальність, коли черговий раз збирають з батьків побори. Коли допомогу, так зване внесення грошових коштів, вимагають, в такому разі є стаття Кримінального кодексу 189, яка так і називається «вимагання». І згідно цієї статті, її санкція передбачає до 5 років позбавлення волі. Та якщо у школі, де навчається ваше чадо, трапилась ситуація з примусовим збором грошей, чи то у фонд школи, на ремонт класу, чи на подарунки вчителям, чого ви робити не хочете, варто одразу ж звернутися в управління освіти, а згодом і в правоохоронні органи. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут. Найбільший стадіон столиці зібрав олімпійських чемпіонів та спортсменів-початківців. Десятки федерацій демонстрували всім охочим переваги свого виду спорту. Як олімпійський відзначив День фізичної культури, далі розповість наша Ксенія Колеснікова. Десятирічний Ігор демонструє небезпечні прийоми. Ось уже 2 роки хлопець займається бойовим самбо. Я вирішив багато вільного часу витратити на якийсь гурток. І ось вибрав самбо. Бо як я дивився відео і багато людей рекомендували, то я пішов і мені дуже сподобалось. Цікавий вид спорту. Навчають оборонятися від нападів. Малеча не тільки покаже, але й докладно розповість, чим відрізняються на перший погляд схожі види спорту. Дивіться, взагалі всі приходять спочатку без поясів, без нічого. Потім вони отримують білий пояс, потім жовтий. Тобто це вже в них офіційний пояс. Після жовтого виходить красний, після красного – зелений, ще один – зелений, а там вже синій, коричневий і вже до чорного. Та не лише дітлахи залучали до вправ. На спортивне свято завітали також і професійні спортсмени. Сьогодні відбувається відкритий, як кажуть, олімпійський урок, який представляє всі види олімпійських видів спорту і неолімпійських видів спорту. Тобто всі федерації приїхали для того, щоб продемонструвати, що таке є кожна федерація, що вона собою представляє. Спорт може бути не тільки роботою, але й справжнім хобі, доводить журналістка Катерина. Аби розслабитись після напруженого робочого дня, жінка підіймає майже 20 кілограмів однією рукою. У мене в дитинстві не було іграшок легше за 16 кілограм, тому саме горьовий вид спорту. Плюси горьового спорту в тому, що це один невеличкий снаряд, займає дуже багато місця, тому легко тренуватися вдома. А от Андрій прийшов, аби подивитися, оцінити та обрати спорт для своїх дітей. Каже, привчати до такого необхідно змалечку. Це необхідне підґрунтя для розвитку, і тому ми дуже зацікавлені в таких заходах. І тут можна подивитися багато представників різних секцій, і є можливість вибрати, обрати те, що подобається і нам, і дитині, і дати їй розвиток, дати їй здоров'я. На дні фізичної культури відвідувачів надихали і фехтувальники-паралімпійці, які своїм прикладом демонстрували незламність духу та жагу до нових перемог. Вона може передвигатися, але достатньо медленно. Вона кріпиться з таким станком. У нас спеціальне обмундирування, так сказати. Ми тренуємося 6 днів в неділю. У нас тільки воскресіння, вихідні.
одной. Ну, когда это любимое дело и приносит удовольствие, тогда это не тяжело, в общем-то. Ну, встаешь, понятное дело, но это в удовольствие. Хотим показать, что люди с ограниченными возможностями могут заниматься какими-то видами спорта, на спортивном, а не сидеть дома и, ну, жаловаться или вообще ничем не заниматься. Поэтому есть много возможностей. То же самое это фехтование, спорт, и могут себя проявить. У такий спосіб День фізичної культури відзначають вже 10-й рік поспіль. І після кожного року святкування учасників спортивних секцій щоразу більше. Ксенія Колеснікова, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Щонайменше 7 людей у французькій столиці отримали поранення. Трапилося це унаслідок нападу невідомого озброєного ножем. Інцидент трапився опівночі в районі набережної Луари. Попередньо відомо, що чоловік є вихідцем з Афганістану. Із 7 поранених 2 людей – туристи з Великої Британії, 4 – у критичному стані. Поліція тим часом затримала нападника, в нього вилучили залізний прут. Ознак терористичної атаки правоохоронці не виявили. Масові затримання зафіксовано під час акцій проти пенсійної реформи у Санкт-Петербурзі та Москві. За даними офіційних російських силових відомств, близько 100 осіб затримано в Петербурзі, кілька в столиці. У свою чергу, петербурзькі ЗМІ, кореспонденти, які були присутні на акції, давали набагато вищі оцінки кількості тих, хто потрапив до рук силовиків. Їхнє число по всій країні коливається від 300 до 800 осіб. Деякі ж видання й того більше наводять конкретну кількість – 840 затриманих. Найбільше таких – понад 300 у Санкт-Петербурзі, на другому місці – Екатеринбург. Однак і ці цифри констатують деякі медійники – далекі від реальності. Про те, які події стали визначальними для інших країн світу, далі розкажуть мої колеги. В Індонезії зазнав аварії автобус із 37 туристами, в результаті чого загинула щонайменше 21 людина. Автобус перевозив групу місцевих туристів і впав у 10-метровий яр на індонезійському острові Ява. Автомобіль прискорився під час руху згори і не впорався з керуванням. На думку слідчих, трагедія сталася через те, що у автобуса відмовили гальма. Дорожній сертифікат на експлуатацію автомобіля закінчився ще в 2016 році. Автобус йшов у колонії з 4 автомобілів, що прямували з Джакарти на місце рафтингу. Пасажири інших автобусів повідомили, що бачили дим, що йде від двигуна, перш ніж автобус рушив у подорож. Американська розвідка отримала дані, що свідчать про те, що президент Сирії Башар Асад дозволив військам застосовувати хлор проти повстанців від Лібі. Асад нібито схвалив застосування газоподібного хлору при наступі на опозиційні сили від Лібі. У зв'язку з цим в Пентагоні вже готують можливу відповідь, однак президент Дональд Трамп поки не вирішив, якою саме вона буде. Очікується, що можливий удар буде потужнішим за всі попередні. Молдавський президент потрапив у аварію. Сам Ігор Додон підтвердив факт ДТП, під час якої його автомобіль зіткнувся з вантажівкою, що виїхала на зустрічну смугу руху. За його словами, у результаті аварії ні він, ні члени його родини серйозно не постраждали. Все в порядку, у мене і моєї сім'ї обійшлося без важких травм. Будьте уважні і бережіть себе та своїх близьких, написав Додон у себе на сторінці у Фейсбук. Білоруський уряд відмовився від кредитної програми Міжнародного валютного фонду. Мінські МВФ не узгодили терміни реалізації програми реформ. Це, у свою чергу, пов'язано з тим, що МВФ наполягав на реалізації програми реформи в більш стислому періоді, ніж це було раніше узгоджено урядом. Про це заявив міністр фінансів Білорусі Максим Єрмолович. Він обґрунтував свою позицію тим, що, згідно з думкою глави держави, програма МВФ може обернутися шоком для населення. Зазначається, що в перспективі Білорусь планує розмістити на локальних ринках Росії і Китаю суверенні облігації на суму до 2 мільярдів доларів. Білоруський міністр також повідомив, що в 2019 році Мінськ не має наміру розміщувати єврооблігації. У Південно-Африканській республіці в природному заповіднику Снюберг Nature Reserve випав сніг. Товстий холодний шар вкрив землю, у мережі з'явилося відео жирафів і слонів, які йдуть на тлі дерев, вкритих товстим шаром снігу. Такі погодні умови дуже незвичайні для тамтешніх тварин і можуть наробити лиха, однак зараз ситуація стабільна. Нагадаємо, на початку липня в Африці вже випадав сніг, тоді аномальні опади здивували мешканців околиць Кедрових гір в Південній Африці. Найсильніші руки України в День фізичного виховання зібралися в селі Шпицьки, що на Київщині. Понад 100 учасників тут боролися за Кубок Київської області із армреслінгу. Хто влаштував таке спортивне свято та що ж отримали чемпіони? Дивіться далі у сюжеті. Поміж майже сотні учасників турніру з армреслінгу, тут, у Шпицьках, можна побачити й тендітних жінок. Звичайна вчителька фізкультури розповідає, що любов до цього сильного виду спорту прийшла не так давно. З
самовпевненість, самоствердження. Хтось фарбує волосся в різні кольори, робить пірсінг, татухи б'є, а хтось ходить і займається спортом. Я вибрала армреслінг. Дехто говорить, що це спорт для лінивих, тому що стоїш біля стола, нічого не працюєш. Ніхто не знає, що відбувається в залі, коли мозолі, коли там потом і крові в самому прямому сенсі. У заході брали участь не лише професійні спортсмени, але й усі охочі. Олександр кілька років тому у страшній ДТП втратив праву руку. З того часу пообіцяв собі ніколи не здаватися і йти лише до перемоги. Десь через 2 роки після реабілітації і тако ми почав ходити в спортзал для восстановлення. І от перейшов також в категорію спорту. І на мировій уровні і Європи. Якщо є желання і цель, чоловіка не остановиться. Армреслінг чи не найшвидше з усіх видів спорту допоможе порівняти силу суперників, зазначають судді. У нас спортсмени не отримують травм голови та травм спини серйозних. В боротьбі приймає участь лише руки, і тому це є найбільш демократичний спосіб виявити, хто ж сильніший серед 2 чоловіків або 2 жінок. А ініціатором Кубку з рукоборства Київщини вже 3-й рік поспіль виступає громадська організація «САМ». Таким чином тут популяризують здоровий спосіб життя серед молоді. Наші змагання активно і дуже сильно підтримала організація «Спілка САМ». Це спілка активної молоді. Вони постійно нам допомагають і постійно працюють на розвиток молоді, і вони виступають за пропаганду саме спорту. Це їхній вклад для нас є дуже важливим, і вони для нас сьогодні є опорою. Небезпечний, але такий цікавий вид спорту держава, на жаль, оминає стороною. Тож активісти вирішили своїми силами розвивати армреслінг в Україні. А от кількість охочих приєднатися до змагань з кожним роком лише зростає. Через те, що Україна чогось не проводить такі змагання, ми вирішили, що такі змагання, щоб дати початок первенству області. Люди приїжджають з других областей, як почули про такі змагання, організували ми їх для того, щоб спорт в Україні розвивати. Усього у змаганнях взяли участь понад 100 учасників. Половина з них отримала медалі та грамоти, а от найсильніших жінок спілка «САМ» нагородила цінними призами. Ксенія Колеснікова, Михайло Дзірба. Новини «Правда тут». Український плавець Андрій Говоров завоював золоту медаль на дистанції 50 метрів батерфляєм на етапі Кубка світу в російській Казані. У фінальному запливі українець випередив найближчого переслідувача, американця Майкла Ендрю, на 0,32 секунди. Загалом 50-метрівку він подолав за 22,87 секунди. Цей результат став рекордним для етапів Кубка світу. Тож Говоров підтвердив статус рекордсмена світу та чинного чемпіона Європи на 50-метрівці батерфляєм. Тим часом на цій же дистанції вільним стилем українець став 3-м із результатом 22,3 секунди. Поки що в мене все, однак найцікавіше на вас чекає попереду у підсумках доби на «Правда тут». Побачимось!